Вітаю, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Новий перевізник обслуговуватиме маршрут номер 2 Ракове-Гречани у Хмельницькому. Такий результат конкурсу перевізників, що відбувся учора у обласному центрі. Про це кореспонденту Суспільного повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Перевізників, у яких транспортні засоби були переобладнані з вантажних, не допустили до конкурсу, додає Андрій Бондаренко. Всього було 19 маршрутів, відбулися конкурси по 8 об'єктам, по 3 об'єктам конкурси не відбулися, тому що не було претендентів на обслуговування маршрутів. Без перевізників залишились тимчасово маршрути номер 28, 32, 15 і 17. Ми будемо працювати над тим, щоб залучати на ці маршрути тимчасових перевізників. Маршрут номер 2 Ракове-Гречани з 27 грудня обслуговуватиме новий приватний перевізник. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Угоду з ним буде укладено на 5 років. Перевагу отримав тому, що запропонував низькодолі автобуси, які працюють на газу, додає Андрій Бондаренко. Зайшов один новий перевізник, це підприємство «Автогаз Захід». В них є база на вулиці Пилоцької. Вони пропонують обслуговувати маршрут номер 2. Вони, власне, виграли конкурс на обслуговування маршруту номер 2, який зараз обслуговує комунальне підприємство «Електротранс». Підприємство «Укргаз Захід» подалося на цей маршрут 9 автобусами. Автобуси економічні працюють на газу. Чим вони якби відрізняються? Ще тим, що вони всі низькопідлогові, вони всі пристосовані для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. Тобто ми сподіваємося отримати кращу якість від роботи на цьому маршруті, починаючи з 27 грудня цього року. Андрій Бондаренко каже, про підняття ціни на міські перевезення мова не йде поки. Але тариф не відповідає собівартості. Мінімальна собівартість перевезень складає 9 гривень. 4473 випадки захворювання на кір станом на 31 жовтня зареєстровано на Хмельниччині. Про це повідомляє лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, серед зареєстрованих 2 випадки у Городоцькому та Деражнянському районах летальних. Померла одна дитина віком 3 тижні. Друге місце за спалюванням листя в Україні займає Хмельницький. Про це каже головний фахівець Хмельницького міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Ярослав Шевцов. За його словами, найбільше спалюють листя у Києві. Було притягнуто 2 особи до адміністративної відповідальності за спалювання сухого листя. Ми проводили рейд разом з працівниками екологічної інспекції, і вони вже, маючи такі повноваження, складали дані протоколи. Даний штраф, сума штрафу – це 100 неоподаткованих мінімумів, тобто 1700 гривень. Єдину електронну базу донорів створять у Хмельницькому. Про це повідомив один з координаторів проєкту Нацкорпусу «Одна кров» в Хмельницькій області Єгор Денісов. За його словами, донори з бази здаватимуть кров адресно за зверненням пацієнтів. Додає, пілотний проєкт стартував у Хмельницькому та є ініціативні групи людей у Кам'янці-Подільському і Шепетівці, які планують теж створити електронну базу донорів. Стається біда у людини, їй необхідна певна група крові. Безпосередньо в нас, в реєстрі, в нашій базі є певна кількість людей, які мають відповідну групу крові. Через що зараз насправді воно тільки на такому пілотному варіанті, але ми будемо розширяти це, де ми хочемо в кожному, де потребує кров, залишати свої контакти, максимально всіх повідомляти, що можна звертатись до нас, де в нас є ці люди, які можуть допомогти. І ми відповідно стільки, скільки потрібно людей, ми адресно їх відправляємо на допомогу. Сьогодні, 1 листопада, розпочався опалювальний сезон у Шепетівці. Про це кореспонденту Суспільного розповів міський голова Шепетівки Михайло Полудюк. Додає, наразі чекають рішення від НАК «Нафтогазу» щодо виділення номіналів на газ. Документи з НАК «Нафтогазом» станом на сьогодні, як мені доповіли, і тепломережа, і наші рішення, відповідно, погоджені всі.
Тобто такі формальності щодо отримання підписання договорів влагоджені і документи відправлені. І ми думаємо, що вийдемо на те, що в четвер кличемо позачерговий виконком щодо оголосимо початок опалювального сезону з 1.11, з 1 листопада. Тобто за два. Нагадаю, на період до 25 вересня теплопостачальна компанія «Шепетівка Енергоінвест», яка надавала послуги містянам, від'єднали 55 будинків від централізованого опалення. Михайло Полодюк каже, близько 100 тисяч гривень потрібно взяти з міського бюджету, аби під'єднати решту будинків та покращити технічний стан їх опалювальної системи та документів. Хмельничани Олександр Тимець і Альона Вересняк представлятимуть Україну на 12-му абсолютному чемпіонаті світу з кіокушинкай карате. Змагання відбудуться у столиці Японії – Токіо. Як готуються спортсмени до абсолютного чемпіонату світу з кіокушинкай карате, бачив Андрій Гуменний. Абсолютний чемпіонат світу з кіокушинкай карате неофіційно називають Олімпійськими іграми. Відбувається він з 1975 року, розповідає хмельницький тренер кіокушинкай карате Іван Шимків. Він проводиться раз на 4 роки. Ми відібралися у складі двох чоловік від Хмельниччини. Тимець Олександр вже вдруге їде на цей чемпіонат. Він минулого разу був, це 4 роки тому. Альона відібралася вперше. Цей чемпіонат архіважливий. Тут, знаєте, всі, коли нас питають, чи ви зможете там перемогти, цей чемпіонат настільки важливий, що на ньому участь – це вже почесно. Щоб попасти на такий чемпіонат, потрібно мати особистий рейтинг і перемогти на відбіркових змаганнях, додає Іван Шимків. Ми на протязі 3 років намагалися виступати добре на міжнародних стартах, для того, щоб вона набрала рейтинг і попала. Тільки в липні місяці було вирішено, що Альона виступатиме на цьому чемпіонаті. До чемпіонату світу відібрали 62 кращі спортсменки. Наразі відома перша супротивниця, каже Альона Вересняк. Самі тяжко повірити, і коли мені сказали, що їду, дуже тяжко було повірити, що все-таки здійснилася мрія, що да, попаду в Японію на чемпіонат і зможу битися, тим більше перший поєдинок з японкою. Щоб підготуватися до абсолютного чемпіонату світу з кіокушинкай карате, ретельно підбирали тактику і переглядали поєдинки супротивників, ділиться спортсменка. Ми фактично передивлялися поєдинки, дивилися противницю, що вона б'є, що вона робить, намагалися певні, якби під неї підлаштовуватися, робити якісь певні комбінації, не давати цього робити. Змагатися у чужій країні важче, ніж у себе вдома. Це інший клімат і емоційна атмосфера, розповідає дівчина. Битися, скажімо, в Україні легше, тут рідні стіни, вони підтримують, допомагають. За кордоном складніше. Ну, зрозуміло, що цікавіше. Спорт дуже мені багато чого дав. Можна подивитися Європу, поїздити, показати себе і подивитися, що там є. Щоб досягти успіху, потрібно щиро вірити в це. І з кожним кроком наближатися до своєї цілі, переконана спортсменка. Вартує просто деяким людям, які кажуть, що в них нічого не виходить, просто подивитися, наприклад, паралімпійські ігри, де люди там, ну, з певними, там, скажімо, обмеженими можливостями, вони виходять, в них є час тренуватися, вони здобувають ці медалі. Ти можеш бути дуже талантливим, але не реалізувати цього все. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.